На приготування страви з риби за умовами конкурсу майбутнім кухарям дають 45 хвилин. Вона має бути смачною і мати вигляд ресторанної. Олександр Гуменюк із Хмельницького торгівельно-економічного коледжу першим впорався із завданням. Хлопець розповів, що готує з дитинства. Весь вільний час проводить на кухні. Я готовив з дитинства, чесно. Мама особливо не може йти на роботу, вдома на кухні хаос. Там реально хаос. Мама приходить і каже зразу, що Саша був на кухні. Все. Учасників конкурсу не обмежували у виборі інгредієнтів. Катерина Горобець із Дережні готує морського ляща з лимонно-часничним соусом. Всі ми хочемо стати кращими. Я готую дораду з овочами. З любов'ю. Шансів виграти конкурс у дівчат менше, каже учасник із Тернополя Руслан Харій. Вважає, що у чоловіків більше кулінарної фантазії. Я не бачу жінок на кухні. Я вважаю, що чоловік має більшу фантазію, щоб, наприклад, спрезентувати страву або додати там спеції якихось, більше її краще заправити, він її зможе. Краще жінка. Можливо, для кондитерських виробів краще жінка, але для такої кухні, на мою думку, краще чоловік. Готову страву куштують три члени журі, оцінюють смакові якості і естетичний вигляд, швидкість приготування і акуратність. Кращих обиратимуть за десятком критеріїв, розповідає голова журі Олена Потова. Качество продуктів. Якість продуктів, підготовка дітей, чистота робочого місця. З чим вони експериментуватимуть, які саме продукти вони вибрали. На нас лежить велика відповідальність, бо не хочемо нікого образити. Переможці отримають медалі та сувеніри. Як ще заохотити учнів, кожен навчальний заклад обиратиме самостійно. Юрій Курочка, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.